А вон сидять. Вони вже сидять. А. Вони вже тут як тут. Машина стоїть, каже, він не вдома. Ми йдемо, а не розсуждаємо. А ось сюди. А це вже не дзвони, дзвони. А ну не де ж де? Привіт. Хотіла сказати, що ми ж сидимо. Може, кров тече. Ми ж теж б сиділи. О, хорошо. Уже набирається вже. Я набралася, виглядає Ляніну. Он уже стільки. Ой, і там стільки раз міняла. Так міняли. А що, пробивали опять, да? Ні, забили. Здрасте. Міняли, убирали і вдруг. Новий ставили, да? Новий ставили. Не в операційний? Ні. Там, в этом. Каже, обезболювати. Держасника обезболювати. Та ні, треба терпіти. Ми вставали. Ну що тобі сказала? А нічого не сказали, друга операція не зрозуміла. І треба було чекати до півчерпіння. Я проїздила, так. Ми вже їдемо, кажу таксістові, остановіться, пожалуйста, біля медтехніки. Надо цю. Він остановився, а там нема цього розміру. У п'ятницю заберу і буду їхати отам, де є. Якщо тут медтехніки. Так, немає, нема такого розміру. Нема розміру такого. Так треба було, може, паличку взяти другу. Ну, я вже буду, як буду їхати. Якщо що, візьми і другу палку по такому розміру, просто новою. Якщо нема, візьми паличку. Візьму, візьму. Отаку сам. А ті, що вдома, синок, не підходять. А ми туди, як йдемо, ми проїжджаємо на техніку. Ми якраз так повертаємо і по праву сторону на техніку. А назад, це ж кажу. Не получилось Тетяні Васильівні попасти. Ну, нічого, ну, Зіна. Так, в п'ятницю я поїду з вами. Куди? У п'ятницю. Ви понеділок. Удалі. Вам у понеділок сказав. У понеділок. Надя каже, в понеділок. Так, а він може подивитися, воно менше стало. Зніметься, як не буде красноти, він сказав. Там краснота. А тут є краснота. Є краснота. Дайте я гляну. Подивися, Бел, є краснота. Ой-ой-ой. А що це таке вокруг? Ну, те, що ж попалилося з чорне. Попалося. А там краснота. Як зійде ви що, з ума сошли ну, таке? Сказав, що ви воно як щось таке, як наліплено. Ну, то, що мазали неправильно, Самвел. Його треба було оттягувати і мазати тільки оту ножку. Таке здорове, да? А там її дирили все тіло. Вона ж у мене висяча, от така заблінчики. Її треба оттягувати. І вона мені мішала, розумієш? Розчісуюся, зачіпляю цей. Ну, така здорова прям. Мазали. Прямо така здорова, да. А навкруг вроді як... Да. Як слушаєте. Як стьогана. І полотенцем витирається. Не цепляється. Цепляється, розумієш? Та, звісно, удалити треба ту херню. Велика вона, не то, що там... Я думав, щось таке оце, да, оце у вас на лиці. Ні, ти прийти. Я думав, ви за це сказали, ні, що в мене почало... Ні, вона за ці казала, я кажу, на що ті трогай? Ні, чи не треба, вони подивились, пише, чи ні. Я за та, отака здорова, я такого не бачу. За ту здорову. Самвелка, якщо... По-нормальному. Та ну, таку треба удаляти. Треба отак оділяти. Надя, ну, та там вона здорова. Ти що, це маленьку ну, можна? Отакенно, ти що? Або треба було пласти. Вона у мене напухала, понімаєш? Вроді надо удалити, це на гістологію відправлять. Зіна, понеділок сказала. Слушай, гляну, а вона вже така большая. Потім проходить время, вроді стухла. Потім опять шар. Понімаєш? Ну, бувають, то вони як воспаляються, да. Ну, це треба удалити. Удалити і хорошо вирізати там. Ну, а то всі там пишуть, і вони ж не бачили, вона як отака. Я воно. Поїдемо у понеділок. Поїдемо. Я ж спугався. Я думав, це щось приклеєне зверху. Так, як і мене, не бачили. Кажу саме, так, як і мене, не бачили. Уже побачили, я виставив. Да. А я ще не подивилася. Ну, подивилася. А ти вже побачила. Жіна, це після похудіння. А коли вона не була худа, воно таке не було дряхле. Воно так, от тонце, як шар. Васильівна бачила все. Я бачила. І це, що саме показала. Із Васильівної з легкої руки пішли три буха. Да. Три буха. Як, вона ще як казала? Кишманя. Кишмані. Три рази кишманя. Да. Кишмані. Ну, ужас, це дійсно, що там страшно. Вона ж тоді повніша була, знаєш, і все вона була. Да, а тепер вона... Васильівна не повніша, а жирна була. Жирна страшна. Хрюшка довела сама себе. Я сьогодні Самвела питаю, він каже, от хорошої пищі, оце все приключається. А знаєш, що я думав? Що думаю, так от ти жила в селі. Да.
Работала в столовой, знаешь, что готовишь, в рот кинула, готовишь, в рот кинула, это без конца, пробуешь, пробуешь. Пришла домой, что у тебя огорода нема такого, знаешь, чтобы ты... Не, ну были, значит, не до... у людей как, до 80 лет батрачат. Пришла, надо жуков собирать, надо сапать, надо поливать, надо идти курям дать, надо то, надо полоть, покосить, сложить, скирду сложить, и постоянно... А ты в селе, считай, жила как в городе. Город, и все. Ну, бройлери там и держали. Ну, це таке, да. А якби була там то корова, то надо туда, то надо сюда. Если б хозяйство було. А ти прийшла, да. Ну, до скільки у вас була город? До скільки лет? Вона б не була така. Поки Толя умер. Ну, то есть уже больше 10 лет не было, да? Ну, ты считай, что молода. Ты 52 года, у тебя уже не было огорода. Да, все, ты пришла с работы, дверь закрыла и до свидания. Моя мама в 65 вот оно, потому что в селе люди работают. Слышишь? То горбатятся, то садят, то копают. Моя бабушка в 65 корову держала, а Наде было 52, не хозяйство, не города, не хера. Хотя, знаешь, на себе, держат и корову, и тоже то все. И помню, ну, это черти чего, да. Ну, в любом случае, ваше питание убрало сколько килограмм. Да, вот да, и все, да, питание. Да, никакие это таблетки, никакие. Это так ну, это так я подумал, думаю, да, что если бы ты в селе там работала, так, знаешь, держала, без конца, в поле, конца. Где-то сапала, тяпала, загиналась, а так что, ты работала, поела, приехала. Слухайте сам. Та она не даст сказать. Я чую, я другое хочу сказать. Поверь. Так он же докажет, хай докажет. Ну, кажи, кажи. Та уже все, я уже забыл, что забьет баки. Ну, кажи, огород. Саша Шапик, он прислал Зине 7 тысяч гривен. Что? Саша прислал Зине гроши, Шапик. Саша прислал? Да. Шапик. Шапик. Ну и хорошо. Молодец. Скільки? Мама вже в лиці помінялась. Мама в лиці помінялась. Молодець. Мама в лиці сразу помінялась. Хоче порадуватися, не може. Ні, а що я? Я мені що? Саша умничка. Молодець, так. Здоров'я. Я вообще благодарна. Він написав, каже, Самвел, я хочу Зину підтримати фінансово. Молодець. Як це зробити? Мені кажется, вона дуже порядочна. Я говорю, так, так і є. Ви в прольоті, дівчатки? Да, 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 да. Мама така, зірку. Сьогодні з'їсти мене на десерт. Та я можу поділитися. Та ні, здрасте. Та чисто. Її треба, не їсти. Не свій шупік їсти. Це то шапік, а це шупік. Шапік, а це шупік. Шапік як захоче, мені вийшло. Не захоче, ніхто не просить. Ой, бля, мама, як тобі не стидно? Мама, в тебе що, нема денег? Ну що, тобі должен шапик для чого? А чого це нема? Не було, я сказала, ти дав. Шапик як захоче. Зачем він буде тобі слати? Він захотів тому, кому треба. Я не донесу. Пісок коту. Я зараз на репетицію мав все. То і так з одними бабками сказали, що. Я вчора вже стільки потрапила. З бабками, вся життя з бабками. Нічого. Бабки смотрять відео. Я кажу, ну ви бабки, поэтому для вас бабок і знімаю. Написав їм. Ладно, все, давайте, віддихайте. Давай, удачі. Так ти не прийдеш, да, синок? Мам, кондиціонер, смотри, як вони позвонять, сидіть тут, вони в чотирьом сказали будуть. Я ще їм позвоню. Ну, треба вже й таблетки пити, вже четвертий час. Вийди, ви піднімайтеся. Салата, пишіть у мене салат. Ні, ми будемо ждати мастерів. Все, я пішов. Чокнися з тими бабками, точно ж. Саша, спасибо тебе огромное, передав. Зині приятно. Мамі з Наді так тебе, а Зині приятно. Ой. Так що, не знаю, я Шапіка люблю, як чоловіка, мені подобається. Щоб не случилось там з тими деньгами, но все равно у мене отношення к нему дуже хороше. Всегда було, є і буде, я надіюсь. Так. Ты их начнешь эту дрочить дверь, нет? О, все рукой брать. Одним кусочком. Ой. Под машиной. А не скажете, под машиной нет собаки?
под машиной нет собаки, то там под моей, под моей. Не, то там желтая под мою вечно. О, все, бачу, лежит под соседней машиной. Девочка, курная собака. У нас тут все поделено, своя мафия. То котов, то собак, все друг друга знают. Кондиционер. Алло. Алло, здравствуйте. Это Самвел на Планетная улица. Планетная, да, помню за вас, помню. А вы на сколько приедете? Давайте так, чтобы не... где-то часиком 6 мы будем у вас. 6, да, все хорошо. Вы тогда мне минут за 20 позвоните, потому что меня не будет, а мама пока спустится, чтобы она вас спустила. Добро. За полчасика, да, будет. Хорошо, да, давайте, спасибо так. Большое. Да, добро. Угу. Тогда звоню Наде, чтобы они не сидели, посидят на улице, ждут мастеров. Так, господи, все надо решать. Слышишь? Они будут где-то к 6. За полчаса как приехать, они меня наберут, эти мастера. Ага. Поэтому. Ну, чтобы вы понимали, что к 6 будут. А, к 6 будут? К 6, да, да. Поэтому вы решайте свои вопросы так, чтобы она к 6 могла их пустить. Чуешь, так ты не надо было судить до дома, как прийти. Ну-ка, идите, а что до дома? Идите до мамы. Идите до Зины, приготовьте что-то поесть, что еще считай 2 часа. Хорошо, хорошо, Павелка, все у них. Все, хорошо, все, я поняла, давайте. Все, давайте, да. Давай. С самого утра. Здрасте. Здрасте. Ну что? Порядок, порядок. Ого, я холодно. Ага. 21. У них куртку забрали, готовую. Кондиционер. Алло, Коль, да. Вам оставили. Нет, той. Я только до мамы заехала, ты да. Не знаю. Зина, вот так. Да, не. Забрали, да? Да. Все, все. Да только пришел, да, надо, Зина. Сказал, на балконе можно дворе оставить. Да, да. Давай. Давай, давай, давай. Ну, да не. Назад и хорошо, мы им бы застрелили. Да не знаю. На ступеньках. Ой. Давай, давай. О, спасибо, все. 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 Хороший кондиционер, да. Такой прям. И, прям 20 градусов, а дует. И подивись на кухню, який. Сказал, все, хватай, хватай. Той, каже, не вечный, что у нас был. Сейчас трошки гадить. А, все, они оцей поменяли. Ого, этот... Ну хорошо сделали, молодцы.
Так вони і той кондиціонер забрали, да? Ну, той же, да. Він же теж денег стоїть. Який? Ну, той. Так, він а же... той, ну, так я ж тебе питала. Ну, а що я? Я б могла сказати, я б могла, я б не кажу, може сказати, хай трошки убавлять, інакше не надо. Ну, то так. Вони самі могли предложити. Вони самі повинні були предложити, як би. Я ще не спросила її. Ну та що я не спеціаліст. Та я сказав вже, віддавай їм, забирають, хай забирають. Що, я ним торгувати буду чи що? Я буду що, торгувати тим кондиціонером, тягати його будеш? А що, мам, кондиціонер включати, треба закривати двері. Ні, сказав, ні, сказав на балкон відкрити, а на вулиці окно закрити. А отак можна. На вулиці закрито. Ну тут буде така жаріща, що ти будеш топити вулицю. Ти буде така жаріща, ти будеш топити вулицю. Охлаждати вулицю будеш. Він сказав саме, що зимою можна робити, тепло буде. А, буде тепло, так. Да. Ото там, іди сюди, я покажу. Зіна, розкажи йому. А що, мама? Чотири, який тебе сахар? Який тебе сахар? Ти що, речок, не вміняємо. Нормальний, давай сюди пульт. Який пульт, Чотирюш? Ну, оцей. Ну, во, іди сюди. Гор, зачем мені? Ти тут живеш? Ну, так я просто, що ми поставили на 20. Ну і все. Якщо буде, що, холодно. Та холодно страшно в квартирі. Там одна кропка увеличується, а вниз зменшається. Все, оце синя. Все. Він сказав на полчаса включити, я вже полчаса прийшов. Та що ти мені зробив? Положи, не клацай. Чого за мода клацати? Виключи, потухне зараз. Потухне. Потухне, все, потухло. Все, що ти мені, давай клацати. Та не кричи теж. Може сахар зашкалює, бачу. Та що там зашкалює? Сидиш, як не міняємо, як дурочка. Сидить королева, пляшіть вокруг нею. Та що королева, я з кухні тільки прийшла, вони ж там лапали руками. Подоконники грязні, оте, що поставили, красивіше, як у нас було. Все, я пішов. І більше, давай, на ори. На ори, сидіть, як, що ти мені, сидіть, королева в креслі лежить. Королевна. Закрию сейчас. Где ключи мои? Ты ничего не оставил тут свое? Оно. Бросай ключи. Сидеть горланы. Все, горланы. Не меняемо. Да, сахар помирай, там 20. 50. Да хоть 70 мне все равно. Був тоді я молодий, тихий, скромний, холостий. Був тоді я молодий, тихий, скромний, холостий. А це все тому, що був постійно без грошей.